Вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма «Це вас хвилює». Ми говоримо сьогодні про теми на тему освіти. І сьогодні у нас в студії я хочу представити моїх гостей, експертів: Тетяна Лункіна, кандидат економічних наук, доцент кафедри фінансів, банківської справи та страхування Миколаївського національного аграрного університету, та Тетяна Каратай, магістр обліково-фінансового факультету Миколаївського національного аграрного університету. Вітаю вас, пані, в нашій студії. Дякую, що сьогодні з нами. І будемо говорити. У нас є інформаційний, власне, привід для зустрічі з вами. Нещодавно, і зараз він ще відбувається, так, наскільки ви зараз про це розкажете, на базі вишу відбувається регіональний турнір молодих фінансистів. Ну, давайте розпочнемо. Так, мета. Ким започаткований був, власне? Ну, взагалі, Миколаївський регіональний турнір молодих фінансистів був започаткований і на базі проведений, почав проводитися на базі Миколаївського національного аграрного університету за підтримки Департаменту освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації і за підтримки Ради ректорів Миколаївської області. Ну, взагалі, основна мета призначення цього турніру – це здобуття, мабуть, нових знань, отих навичок, вдосконалення певних знань, якими володіють наші здобувачі вищої освіти. І спочатку цей турнір проводився 5 років тому, починався на базі нашого університету. І вже 2 роки поспіль ми все ж таки вийшли на регіональний рівень для того, щоб не тільки здобувачі нашого Миколаївського національного аграрного університету мали між собою змагалися, але ще й набули певного досвіду, можливо, поділились певними знаннями з іншими здобувачами вищої освіти, інших вищих навчальних закладів регіональне характеру. Це скільки областей, можливо? Поки що Миколаївська область тільки була задіяна, це представники Миколаївської області, наші вищі навчальні заклади, міста Миколаєва. Особливості регіонального турніру? Особливості в тому, що це формування фахових і вдосконалення фахових знань, і саме вдосконалення цих знань, адже на сьогодні здобувач вищої освіти, він по-іншому починає мислити, бачити, і саме коли ми розглядаємо актуальні проблеми на турнірі, це такі проблеми економічні, фінансового спрямування, вони не тільки на основі теоретичних певних знань, а на основі практичних аспектів, адже вони аналізують і вони також пропонують певні напрями подолання, які в нас є на сьогоднішній день проблеми в Україні, в світі, вони пропонують, яким чином нам можна вийти і яким чином подолати ці проблеми. Тобто молоді люди вже не тільки вивчають, не тільки здобувають теоретичні якісь знання, вони самі пропонують. Вони так? пропонують, так. І в нас, наприклад, коли в нас є відповідне положення про Миколаївський регіональний турнір молодих фінансистів, він щороку затверджується. Ось, і у нас є члени журі, не тільки представники вищих навчальних закладів України, а це ще провідні фахівці фінансово-кредитних установ. І вони ще виступають в ролі роботодавця. Вони, дивлячись на наших здобувачів, на здобувачів, які приймають у цьому турнірі, вони дивляться саме на них. І можемо зараз відкрити, власне, показати. І вони саме навіть в ролі роботодавці можуть потім пропонувати, коли наші здобувачі вищої освіти вийдуть на ринок праці, таким чином пропонувати їм, залучати їх до своїх організацій. Давайте про це розкажемо, хто в журі, до складу журі входить? До складу журі входять це ректори, як правило, університетів, до складу журі входить Каськова Ганна Леонідівна, це заступник голови, вона в журі, заступник голови журі, завідувачі кафедр нашого університету, завідувачі кафедри, декани факультетів вищих навчальних закладів, як Національного університету кораблебудування, Василя Сухомлинського та інші. Ну, тобто дуже великий перелік тут. Також задіяні фінансово-кредитні установи,
торгово-промислова палата, голова торгово-промислової. Ну, тут дуже, дуже великий перелік. Пані Тетяна, давайте з вами до вас приєднатися до нашої розмови. Як виникла ідея турніру? Ну, можу сказати, як учасник турніру, ще 5 років тому на базі саме нашого Миколаївського національного аграрного університету, саме на семінарських та різних практичних заняттях ми почали міжгрупові такі турніри, які проявили в нас такі здібності щодо реалізації більш масштабних проєктів. І ми вирішили розробити саме турнір на базі нашого університету, але в перші роки приймали участь тільки студенти нашого вищого навчального закладу. Ці знання допомогли. І ви особисто, так? Наскільки так, особисто, я розумію. Так. А з якого курсу саме вибрали? З першого курсу. Так, я вже на п'ятому курсі, так. Тому в мене є такий вже досвід, можна сказати, співпраці саме в такому турнірі. І ці знання, от ми сформували команду, склад команди змінювався, але все відбувається згідно положень, тобто слідкують за цим. Дуже добре. Особисто для мене цей турнір став таким поштовхом до якоїсь наукової роботи саме у сфері якихось розробок, якихось новітніх технологій, не тільки спрямування написання статей, а ще й процес такий пошуку і аналізу певної якоїсь інформації, саме щоб спиратися на існуючу вже ситуацію, яка склалася в Україні, і розробляти якісь положення, там, наприклад, пропонувати свої ідеї для того, щоб створити такий новий ідейний погляд саме студентства і здобувачів вищої освіти. І, тобто, цей турнір вже потім, коли ми провели декілька турнірів саме з учасниками нашого вузу, ми розпочали, ну, у нас була така ініціатива, щоб залучити до цього ще інші вищі навчальні заклади, і завдяки саме нашому управлінню, ректорату, ми змогли дійти такої згоди з департаментом освіти, щоб цей захід підтримали також інші вищі навчальні заклади нашої області, щоб ми змогли поглянути на проблеми не тільки з нашої точки зору, а поділитися поглядами з іншими здобувачами вищої освіти. Наскільки взагалі молодим людям, студентам цікаво брати участь? Ну, можу сказати, дуже цікаво, оскільки в тому році приймали участь навіть не тільки з нашого міста, а представник був навіть з іншої країни, з Туркменістану. І, тобто, він приймав, і дійсно в його поглядах, в його думках була трохи інша думка, не схожа навіть на нашу. Просто в нього такі реформаторські були ідеї. І, наприклад, мені особисто було з ним приємно спілкуватися. Ми навіть і зараз підтримуємо тісні зв'язки. І, наприклад, під час готування саме до цьогорічного турніру, мені особисто він допоміг з погляду на того, щоб більш ширше розкрити проблематику певної якоїсь теми саме з погляду не тільки нашої країни, України, а взяти приклад з інших країн, як в них це відбувається. Я дивлюсь положення про Миколаївський регіональний турнір і учасники. Ну, спеціальності не тільки фінанси, так і банківська справа, страхування, публічне управління, адміністрування, маркетинг, економіка, міжнародні відносини, суспільні комунікації, тобто доволі таке розгалуження. Економічного такого спрямування, фінансово-економічного спрямування. І, звичайно, коли ви готуєтеся, молоді люди, ви вивчаєте закордонний досвід. Так? Звичайно. Якийсь певний висновок можете зробити, в чому він може бути корисним? А можливо, і ми в чомусь на першому можемо бути прикладом. Під час вирішення якоїсь певної актуальної проблеми ми намагаємося взяти досвід з іншої країни, але все ж таки його якось інтерпретувати саме до України. Як ми зможемо це використати? Оскільки ми повинні враховувати якісь навіть ментальні особливості і сприйняття саме українцями таких дій і реформаторських якихось подій. Тобто не просто написати там якийсь ряд реформ, які ми повинні приймати на рівні уряду, а просто як це буде вже реалізовано і сприйнято саме нами. Цікаво, яку тему ви досліджували? Ну, я досліджувала тему реформування банківської системи України перспективи до 2025 року. Цікаво. Так, що спиралися саме? Ну, звичайно, спиралися на нормативну базу і особливо на комплексну програму, яка була розроблена разом з Європейським Союзом саме для покращення банківської системи України. Там просто розроблена дуже велика комплексна програма, яка розбита на певні структурні елементи, щоб похопити як і населення, так і саме і уряд. Тобто там розписано всі права, обов'язки, зобов'язання всіх сторін, які є учасниками економічних відносин в нашій країні.
Тобто там і розписано на кожний рік, на кожний квартал, і інформація дуже актуальна. Ми також вчора розглядали цю тему, вона була дуже така дискусійна. Дискусійна, так. І до цієї теми не тільки учасники приєдналися, навіть журі, в них були гарні думки з цього приводу. Вони під час розгляду цієї теми вони наштовхнули нас на те, що потрібно діяти все ж таки, не тільки просто застосовувати якісь теоретичні знання і спиратися на цю комплексну програму, а ми також в змозі своїми якимись діями прийти до того, щоб вирішити ситуацію, яка склалася, наприклад, з нашою банківською системою. Пані Тетяно, давайте про форму турніру розкажіть. Да, взагалі, от форма сама така, як командна гра. Це команда, значить, формується не більше 6 учасників в команді. Вони в положенні, відповідно до якого прописані тематика. Да? Тобто вони заздалегідь готують у вигляді презентацій. І саме завдячуючи тим, що в нас досить така потужна матеріальна технічна база в нашому Миколаївському національному аграрному університеті, ми маємо можливість проводити на нашій базі цей турнір. Тому що це презентація, тобто презентаційного, відео, характеру, матеріалу і так далі. Значить, команди створені. 6 учасників, вони готують доповіді в вигляді там презентації. І є такі ролі. Роль доповідача. Доповідач розповідає, значить, основні там по цій тематиці. Потім опонент. Опонент опонує, що бажано було б там, да? А рецензент, він рецензує як доповідача і рецензує як опонента. Ось, і кожен із кожна команда повинна програти ці ролі окремо. Ось, потім і обов'язково повинно бути представлення команди. Ось, і потім вже журі оцінює це, формується, там в положенні прописано, наприклад, там коефіцієнти, відповідно, на що ми там множимо, для того, щоб бальні оцінки, бальна оцінка, шкала є відповідна. І журі потім вже оцінює і виставляє такі підсумкові результати. І на основі цього формується рейтинг цих команд. Ви як викладач, що ви бачите от в цьому турнірі? Яку перспективу? Ну, взагалі, перспектива тут дуже велика, тому що, по-перше, формується набуття певного досвіду. І досвіду такого, що здобувачі вищої освіти можуть оперувати вже, вони можуть дискутувати, да, використовуючи наукову термінологію. Вони бачать ці проблеми, да, тому що, якщо ми, розглядаючи цю проблематику, ми, в першу чергу, також їхні, як то кажуть, пропозиції враховуємо, то це такі актуальні проблеми сьогодення і України, і світу. І для них це цікаво. Вони потім можуть це все реалізовувати в певних проєктах, в тих самих стартапах, в тих самих магістерських висвітлювати. Да? Тобто це не просто якесь теоретичне наповнення, а це ще й практичні аспекти, це реалізація певної практики. Да? Тому, давайте називаємо, власне, які теми, щоб мали теми? Наші глядачі да, ну, уяву, що які теми. В цьому році у нас 16 тем висвітлено, наприклад, сучасний стан та перспективи розвитку ринку дорогоцінних металів в Україні. Досить цікава тема, да, актуальна на сьогоднішній день. Стабілізація економіки України в умовах високого рівня доларизації. Я думаю, що тут і не потрібно багато балакати, да, тому що ми майже всі з цим зіткнулися. Фінансові особливості ведення соціально відповідального бізнесу, вітчизняний та зарубіжний досвід. Тож на сьогоднішній день дуже актуальна проблематика. Світові тенденції стимулювання розвитку підприємств та можливості їх використання в Україні. Тобто, яким чином, да, на основі міжнародного досвіду, які є стимули, да, і чи, якщо у нас їх немає, то яким чином ми можемо їх запровадити у нас в Україні, да? А можливо, якимось чином є в нас певні стимули, да, і поділитися досвідом. Споживання і заощадження в суспільстві. Дуже цікава, до речі, тема. Вплив фінансових організацій. Да, як на це? На споживання розглядається споживчий кошик, скільки припадає на одну особу в кожному році і так далі. Реформування банківської системи України. Це те, що розповідала Тетяна, до 2025 року. Підвищення довіри населення до фінансового ринку України, засоби та механізми. Фінансовий ринок розглядається. Інституціональні механізми інноваційного розвитку економіки України. Да? Без інновацій, мабуть, неможливе взагалі наше майбутнє. Посередництво в Україні, виклики сучасності. Вчора в нас була тема така міжбюджетні відносини в Україні, да? Децентралізація, її вплив, які її наслідки, позитивні, негативні моменти. Недержавне пенсійне забезпечення, світовий досвід, да? У нас воно тільки починає зароджуватися, це недержавне пенсійне
медичне забезпечення, і як взагалі можна його у нас запровадити в нашу практику. Інвестиційний клімат та підвищення інвестиційної привабливості Миколаївської області. Для Миколаївщини не можна без цієї теми, не можна її оминути. Напрями розвитку взаємодії України з міжнародними фінансовими інститутами, організаціями розглядаємо, яким чином. Ну і дуже актуальна тема – державний борг України. Да? Наприклад, вивчаючи інновації, інвестиції, студенти вивчають і нинішній стан, теперішній стан. Так, якраз вони коли формують доповідь, вони повинні спочатку проаналізувати. Да? На основі того, що вони аналізують, вони можуть тільки запропонувати. От ми бачимо, що які країни є там, да, що куди інвестують, які країни в нас інвестують, які кількості зменшилося, збільшилося там, да, і потім вони вже можуть пропонувати щось уже тільки на основі певного дослідження проведення. Пане Тетяно, а в вашій роботі хто вам опонував і, власне, наскільки були аргументи опонентів доречними, доцільними, чи дослуховувалися ви до них? Ну, опонентами вчора при грі в нас був університет імені Сухомлинського, і ми вже не перший раз з ними в таких ролях опонентів, доповідачів. І вчора була дуже жива дискусія саме з приводу теми, що стосувалася саме децентралізації. І саме Миколаївської області також. Тому що інформація дуже актуальна, і оскільки зараз йде процес, ще продовжується процес децентралізації і утворення саме цих громад. І він нас тільки розпочався, він ще буде продовжуватися, ще тривалий час. Ми вчора дійшли до того, що більшість навіть присутніх не знали, що в нашій Миколаївській області вже існує 19 таких громад. Тобто, які вже об'єдналися. Корисна ваша робота була. Так, оскільки просто всі думали 2-3, і це стосувалося навіть цієї України. У нас в Україні вже існує близько 400 таких об'єднань. Тому саме навіть ті, хто приходять до нас глядачами, просто зацікавлені в отриманні якихось нових знань або просто підтримати якусь команду, вони не просто там просиджують, дивлячись наш виступ, а вони також можуть отримати якісь собі знання для себе. Корисну інформацію, так звичайно. Звичайно, це актуальна тема. Журі, напевно, важко обрати переможців, але це турнір. Як обирають переможців? Ну, ви знаєте, по-перше, все об'єктивно. Да? Тобто, дивлячись, якщо команда досить сильна, да? Тобто, дивлячись, як по-перше, да? Доповідач доповідає, потім є уточнюючі питання. Да? Як вони орієнтуються? Якщо вони готували цю тематику, вони повинні орієнтуватися, видавати відповіді на уточнюючі. Взагалі, потім є питання, висвітлення, які виносяться на дискусію, наукову дискусію. Вони повинні також оперувати, знати, що відповісти. Ну, і тут думка вже потім формується. Ну, в принципі, да, тобто ну, можу сказати, журі веде об'єктивно оцінює, оскільки представлені не тільки там викладачі саме нашого університету, а різних вузів, різних організацій, там підприємств, то вони можуть просто побачити рівень знань, вони навіть коли оцінюють, не дивляться, з якого ми там університету, кого ми представляємо. Вони просто дивляться на нашу поведінку, на наші знання, уміння, навички, навіть триматися, навіть правильно задавати те саме питання, яке може здаватися на перший погляд дуже легким та мати дуже просту відповідь. Просто якщо задати правильне питання, оперуючи певними якісь фінансовими термінами, то можна дійти до того, що людина може трохи не знати, як відповідати правильно. Тому і журі, до речі, може, якщо дуже різниця в балах, наприклад, хтось виставив 10, а хтось 7, то вони можуть висловити свою думку, чому саме така різниця в балах існує. Вони повинні вони обґрунтувати, чому, наприклад, я поставила 7, а інші, тому що така розбіжність 3 бали, вони повинні. Тому що і вказати, які там недоліки, можливо, да, а то й обґрунтувати інший член журі, чому саме я таку високу оцінку поставив 10 балів. Тому ми завжди знаємо, кому за що, і беремо це до уваги, оскільки в майбутньому у нас є різні етапи цього турніру, тому в майбутньому враховуємо їхні побажання як кваліфікованого складу. Ви вже з майбутньою професією визначилися, напевно, і наскільки знадобиться вам ця досліджена тема в подальшій роботі? Ну, в мене ще попереду я буду писати магістерську роботу, і всі ці дослідження, які я робила на протязі такого великого терміну, можна сказати, я можу взяти саме для написання саме цієї магістерської роботи, і навіть при реалізації інших проєктів, там, стартапів, як вже зазначалося, то я буду використовувати базу знань, саме оцю, для того, щоб в майбутньому використовувати її не просто для того, щоб виступити на турнірі, доповісти, обговорити всі ці питання, а для того, щоб її дійсно використовувати. При дослідженні я також для себе дізнаюся якусь нову інформацію, і в нас в кожній команді
ну, ми можемо звертатися до викладачів нашого університету для того, щоб вони нас напрям, ну, робили нам напрям. Тобто правильно ми думаємо чи неправильно, але все ж таки за нами стоїть вибір, чи будемо ми це в своїй доповіді розглядати, чи не будемо, але все ж таки при вирішенні майбутнього, при обранні своєї майбутньої професії, я керувалася навіть тоді, коли ще це розпочиналося на базі нашої групи, тобто ми проводили такі турніри, я вже тоді зацікавилась в тому, що я зможу гідно триматися на публіці, зможу задавати питання, і під час навіть співбесіди з роботодавцем майбутнім своїм, я можу, наприклад, вже вести себе спокійніше і знати, як відповідати, можливо, навіть так. Бути впевненим. Так. І можна ще додати тут, що роботодавці, якраз, да, які сидять в складі нашого журі, вони можуть уже собі, дивлячись, як наші, значить, здобувачі вищої освіти оперують певними знаннями, вони можуть собі їх якраз і залучати. І от, ну, як дуже гарно, вони часто дуже хвалять взагалі тих учасників, які приймають участь в цьому турнірі. І деякі кажуть, що навіть хотіли бачити в себе, так, щоб вони працювали. Ми просто в цих в складі журі, які були представники саме якихось небанківських фінансових кредитних установ, ми проходимо там свою виробничу практику на базі такого банку, як Приватбанк в нас була, проходили практику. Також вони від теорії залучають до практики. Так, ви навчаєте відразу. Давайте будемо підсумовувати вже нашу розмову. У нас буквально залишається 2-3 хвилинки. Результати цього турніру і плани на майбутнє, що можливо змінити чи щось додати? Взагалі результати, те, що ми говорили, що коли наші здобувачі вищої освіти виходять на ринок праці, да, а вони вже мають такий досвід, тому що вони на турнірі здобули певні знання, навички, інноваційно почали по-іншому бачити, да, сприймати світ, от проблеми, які є, ось, і саме роботодавці, да, будуть, ну, вони підвищують свій рівень, да, тобто високий рівень мають, і таким чином це, а саме основне, що, щоб наші випускники, да, того самого Миколаївського національного аграрного університету, вони себе реалізували потім себе, да, щоб вони себе, ну, стали справжньою особистістю, да, і реалізували себе як фахівець. Є що додати, давайте. Так, особливо від себе, як від представника студентства, можу сказати, що для мене цей турнір став першим етапом в реалізації моїх майбутніх планів та реалізації моїх проєктів. Досліджуючи певні теми, я роблю для себе певний висновок, що ці теми є актуальними, і для того, щоб дійсно допомогти своїй країні вийти з такого скрутного стану, ми повинні всі плідно працювати. І я розумію, що саме від моїх якихось дій, і навіть від мого виступу та пізнання саме цієї інформації, я можу зробити один крок до того, щоб ситуація в країні покращилась. І на майбутнє, я вважаю, що проведення таких саме заходів на регіональному рівні, вони потрібні, оскільки це не просто там об'єднання в команди, це навіть згуртовує нас, як університет, як нашу громаду, можна сказати, і дає поштовх до нових знань, там появи нових технологій і інновацій. А якісь є поради майбутнім учасникам цього турніру, як активний учасник? Просто мати бажання отримувати якісь нові знання, навички. Все це прийде під час саме участі в цьому турнірі. Потрібно не хвилюватися і просто вірити в те, що та інформація, яку ти хочеш донести, вона буде почута не тільки твоїми однодумцями, а ти можеш почути думки протилежні, але все ж таки при цій дискусії буде народжуватися істина. Я вам дякую. Ваша така впевненість, активність заражає і може бути прикладом так для наступних учасників цього турніру. Я нагадаю, що ми сьогодні говорили про регіональний турнір молодих фінансистів, а у нас в студії були Тетяна Лункіна, кандидат економічних наук, доцент кафедри фінансів, банківської справи та страхування Миколаївського національного аграрного університету, та Тетяна Каратай, магістр обліково-фінансового факультету Миколаївського національного аграрного університету. Дякую за участь. Все добре. Дякую. Вам, шановні глядачі, за увагу. На все добре.